Окрім складних погодних умов, які заважали виборчому процесу, переважно на Городнянщині, на деяких дільницях було відсутнє опалення приміщень та мобільний зв'язок. У головному управлінні Нацполіції в області кажуть про 4 виклики, пов'язані з порушеннями. Грубих порушень громадського порядку не допущено. У нас надійшло 4 повідомлення, 2 в Прилуцькому районі, 2 в Варвинському. На всі повідомлення виїжджала слідча оперативна група. В рамках закону буде прийнято відповідне рішення. Порушень було не більше і не менше, ніж зазвичай, і вони були традиційними, кажуть і в громадянській мережі «Опора». Її представники сьогодні спостерігали за ходом виборів в ОТГ. Приходять голосувати без паспорту, і в принципі не було таких голосувань. Тобто відправляли представники комісії, відправляли людей за паспортами. На те, що реагувала поліція, це було звернення по Сантелиновича. Там на одній з виборчих дільниць зауважили, що жінка ставила якісь печатки на якісь листочках. Що мене, наприклад, особисто здивувало, це було більше 300 спостерігачів у Линовиці від радикальної партії Ляшка. Там 14 округів і 5 фактично дільниць і 384, якщо не помиляюся. От така ситуація.